6 лютого 2015 року при виконанні службових обов'язків військової служби в районі Станиці Луганської Луганської області загинув кулеметник-розвідник 4-го взводу 30-ї танкової бригади сержант Печунка Михайло Сергійович. Ця скорбна вість приголомшила всіх нас. Перший хустянин, доброволець, патріот загинув за незалежність, територіальну цілісність нашої держави. Він був дуже веселий, життєрадісний, енергійний. Він будував собі плани на майбутнє, розказував, що він буде і чим буде займатися після того, як закінчаться військові дії, але судьба розпорядилася по-другому. В нашій пам'яті Михайло завжди залишиться героєм України. Як відомо, герої не помирають. Вони будуть жити в нашій пам'яті як патріоти, як хороші люди.